Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні я хочу вам розповісти, як малювати ногу. Тобто ми з вами, ну, так бачите, дійшли вже до цього розділу, як малювати ногу людини. Ось перед вами я зараз намалював, так заздалегідь намалював, це скелет ноги. Ось це у нас така частина тазової кістки. Це у нас піздошний, значить, гребень тазу. Ось. Це у нас тут елемент, це у нас іде копчик. Тут у нас іде верхня частина лонної кістки. Ось або лобок, да? До лобка у нас іде ця гілочка. Це у нас сідалишна кістка. Це бугор сідалишньої кістки. Ну, ми з вами сидимо, то дуже часто, якщо у нас, ну, скажімо так, не дуже там все, так скажімо, пухленько, то може надавлювати нам оцей бугорок. І сидіти нам дуже довго не зовсім зручно. Да, я думаю, кожній людині не зовсім зручно довго сидіти. І надавлюється саме оцей бугорок. Ось. Але це, якби, чому я зараз розповідаю і намалював цю частину, щоб ми з вами мали уявлення, як нога кріпиться до торсу. Тому що ми знаємо, що таз – це у нас є частина торсу, і ноги у нас, вони кріпляться до нашого торсу саме через таз. Да? І саме в цьому місці, там не будь-де, там, да, там, бо дехто навіть не має уявлення і думають, що там якось ноги, там якось там із позвонка йдуть. Ну, тобто навіть люди є, не замислюються, де і як і що воно. Нам для розуміння це необхідно. Ось це у нас голівка стегневої кістки. Голівка, да? Це шийка стегна, це та частина, яку дуже незручно ламати. І особливо, коли ламають її вже люди такого поважного віку, то це буває дуже часто, ну, скажімо так, такі фатальні переломи. Да? Ось. І це у нас великий вертел. Великий вертел стегневої. Ось у нас оця стегнева кістка. Хочу зазначити, що напрямок стегневої кістки, бо дуже часто малюють, навіть схематично малюють ну, там, скелети і малюють стегневу кістку. Ну, отак беруть і малюють її рівно. Як ви бачите, тут іде напрямок якби в таку внутрішню сторону відносно значить, тазу. Да? Тобто всередину йде напрямок, а ця вже у нас іде значить, бірцова кістка, вона вже йде у нас більш-менш якби рівно. Да? І у нас виходить з вами такий напрямок. Тут у нас іде отак, а тут у нас іде ось так. Тобто ні в якому разі у нас рівна нога не може бути, тому дуже часто малюють неправильно, малюють у такий напрямок, і у нас нога отака, як у робота йде. Це не дуже правильно. Ви зараз, ми коли будемо малювати ногу повністю з м'язами, ви це все відчуєте. Чому? І чому саме так необхідно відчувати і скажімо так, уявляти ногу. Да? Далі, це у нас мищелки, оця гулька і ця гулька, це у нас мищелки стегнової кістки, які по бокам будуть, скажімо так, утворювати в цілому ширину нашого колінного суглобу в цілому. Це у нас надколінник, ми його в народі називаємо чашечкою, да? Надколінник, це у нас велика берцова кістка, ось вона йде, це у нас маленька берцова кістка, це у нас мищілок зовнішній великої берцової кістки, це у нас мищілок внутрішній великої берцової кістки. Називається медіальний, це у нас латеральний. Ну це так, це нам, скажімо так, не обов'язково ці нам терміни використовувати, але щоб ви знали, якщо будете там десь читати. До речі, між цими кістками над колінником знаходиться меніск, ось якомар тізатор, да, пом'якшує навантаження на коліно, да, між кістками. Ось.
запобігає їх тертю і, ну, робить, скажімо так, більш комфортніше згинання, розгинання, навантаження на наші, ну, на коліно, да? І тут багато дуже зв'язок. Тут буде все у нас, все коліно у нас, воно все є, якби ось, ну, скажімо так, ось окутане зв'язками і сухожиллями. Ну, тут у нас іде лодижка, да? І починається вже стопа. Стопу ми будемо вивчати, ми будемо окремо. Ось що таке нога. І, до речі, ця відстань від надколінника до вертелу десь буде однакова від надколінника до лодижки. Тобто десь однакові у ці відстані. Ось. Зараз будемо починати одягати, як то кажуть, у м'ясо оцю нашу ногу. Да? Я зараз беру червоний маркер і починаємо ми з такої, на мій погляд, важливої, такого важливого м'язу, який називається портняжний м'яз. Він схожий на ремінь і він якби перетинає нашу ногу в частині стегна, якби так, на такі дві частини, на дві такі окремі частини. І де він кріпиться? Він кріпиться у нас на підвздошному гребені, отут отак іде, і отакою зігзаговидною лінією іде таким ось, як то кажуть, чином, таким ременем. Я зараз отак його намалюю, отаким ременем він кріпиться у нас аж, можна сказати, тут я так заїхав, можна так трохи менше. Ось мені тут на дошці якби не дуже комфортно ось це бачити, як воно. Тому я, бачите, так збився так трохи. Ось отаким ременем у нас іде цей м'яз. Він розділяє наше майбутнє стегно на такі частини дві. Можна сказати, на зовнішню частину і внутрішню частину нагрівки. Тобто, ми коли з вами малюємо ногу, то ми завжди уявляємо, що у нас іде отака лінія. І вона якби розділяє, це у нас внутрішня частина стегна, це у нас зовнішня частина стегна. У футболістів, там у спортсменів, це дуже чітко видно. Це дуже чітко видно. У людей, таких звичайних, скажімо так, не спортсменів, це можна побачити, коли, наприклад, людина десь там сіла. І оце ось ізломоти оцих частин стегна, його дуже добре видно. Ось, далі, ми з вами починаємо тут малювати, будувати внутрішню частину, да, ноги. Тут у нас буде подвздошно-поясничний м'яз. Я зараз оцю частину буду вже кістки витирати, щоб вона нам не заважала. Подвздошно-поясничний м'яз отакими волокнами тут іде. Ось, кріпиться він до тазу. Подвздошно-поясничний м'яз. Далі у нас іде гребенчатий м'яз. Ось, на гребень схожий. Я зараз їх отут синім кольором розділю. Це у нас портняжний м'яз іде. Ось таким чином, бачите? Ось, це у нас, значить, портняжний м'яз, схожий на ремінь, це у нас подвздошно-поясничний м'яз, це у нас гребенчатий м'яз. Тут у нас, приводящий м'яз ноги, отаким чином іде. Дуже часто його називають внутрішній м'яз ноги. Ми його можемо відчути, коли ми з вами лежимо на спині і зводимо-розводимо ноги. І ви будете відчувати, як у вас буде напружуватись оця частина ноги. І тонкий м'яз. Я зараз його спеціально синім таким кольором зроблю, щоб він якби так відрізнявся. Ось це у нас тонкий м'яз. Називається тонкий м'яз. Ну і тут у нас вже йде, тут у нас лобок починається, да? І тут у нас буде йти наступна нога з цієї. Тобто оце у нас частина, скажімо так, частина, внутрішня частина ноги.
внутрішня частина ноги. Ось. Це дуже добре може бути видно там, у атлетів, у таких у сухих людей, у яких, скажімо так, жиру мало. І ці м'язи дуже добре видно, як вони там у нас будуються. Ці м'язи є у кожної людини. Щоб ви не думали, що навіть там, зараз будете ну, там, одразу роздивлятися свої ноги, і якби так сумувати, що у вас немає цих м'язів. Ці м'язи є у кожної людини. Просто їх ну, візуально може бути не видно, і це нормально. Але для розуміння будови ноги нам необхідно відчути цю будову. Да? Далі ми йдемо з вами. Зараз я буду використовувати синій кольор, щоб у нас відрізнявся від цієї внутрішньої частини ноги, значить зовнішня частина ноги. Я почну зверху. Це у нас буде, отут у нас буде кріпитися до знов таки до гребені тазу буде кріпитися середній м'яз сідничний. Сідничний середній м'яз. Ось він іде. Тобто сідниця, але середній м'яз. Невеликий. Далі у нас він ну так більше так повільно йде. Далі у нас іде. Тут у нас іде тензор в тому місці, де у нас вертел стегна. Тут у нас іде тензор широкої фасції стегна. Я зараз навіть отаким синім повністю його заштрихую. В цьому місці, де вертел, у нас може бути з вами навіть така ямочка невеличка. І тут у нас виглядає великий м'яз стегна. Ось тут. Великий м'яз. Стегна. Тобто дуже мало його там виглядає. Десь отакий ось майданчик. Бачите, зараз я отак я пальчиком його витру. І ви побачите, наскільки мало виглядає у нас великий м'яз. Не стегна, сідниці. Це у нас великий сідничний м'яз виглядає. Це у нас значить, середній сідничний м'яз. Це у нас тензор широкої фасції стегна. У жінок великий сідничний м'яз може виглядати більше. Ви самі розумієте, за рахунок це залежить від гормонів жіночих. І жирова тканина тут у жінок відкладається більше. Тому ця округлість може бути в жіночих фігурах більшою. У чоловіків зазвичай це виглядає по-іншому. Тобто отак у нас буде виглядати це якщо у нас, ну, скажімо так, така нога нейтральна, да, можна сказати. Так, тут я зараз всередині витру кістку. Ось і йдемо далі з вами. Ви, я думаю, чули дуже часто, як десь чули ви такі назви, як квадрицепс. Да? Тобто це означає квадриці 4, чотириголовий м'яз стегна. Тобто це такий великий стегневий м'яз, який складається з чотирьох голівок, які, скажімо так, окремі між собою, але докупи збираються якби в такий великий м'яз, який ми називаємо з вами це м'яз розгинач, це м'яз взагалі тут усі м'язи розгиначі, отут зверху, да, спереду йдуть. Тому ми його називаємо квадрицепс. Да? З яких голівок він у нас складається? Тут у нас буде з вами, внутрішній, бачите, він же у нас тут же всередині, да, знаходиться, внутрішній широкий м'яз стегна, ось, він у нас тут схожий на капельку, і він у нас якби нависає з внутрішньої частини ноги над нашим коліном. Ми його можемо дуже чітко з вами бачити. Ось. Далі ось така голівочка йде. Ось отакими пучками. Да? Десь ось тут вона у нас закінчиться. Далі у нас іде
Це у нас називається прямий м'яз. Навіть я його таким, ну, таким великим намалював, можна його менше намалювати трохи. Оце у нас прямий м'яз стегна. Він складається з двох голівок. Бачите, одна голівка, одна і друга голівка. А це у нас ще одна голівка. Тобто три голівки ми вже з вами намалювали, да, вже у нас квадрицепса. І зовнішній м'яз, ось він отак іде, зовнішній м'яз стегна. Зовнішній м'яз. І тобто у нас виходить з вами отака частина, ось так іде у нас, зовнішня голівка стегна, внутрішня голівка стегна. І, ну, хтось називає верхня голівка стегна, хтось, в анатомії це називається, прямий довгий м'яз стегна, який у нас складається з двох голівок. Ось. Це всі м'язи розгиначі. І тут у нас іде, це у нас тензор широкої фасції стегна, і він далі тут у нас іде широка фасція стегна, яка закінчується тут, іде у нас по коліну сухожиллям широкої фасції стегна. Оця вся частина, оце все, отут, це все сухожилля. Сухожилля, значить, оцих усіх м'язів, вони всі у нас кріпляться до коліна, обтягують, обволакують надколінник і навіть спускаються сюди на велику берцову кістку. Тобто наше коліно повністю у всіх сухожиллях і зв'язках. Далі ми з вами тут ще може виглядати, у нас біцепс ноги, тобто задня та м'яза, яка у нас буде видно дуже добре ззаду. Тобто це у нас нога, це у нас частина ноги, двоголовий м'яз стегна, який згинач. Ось, згинач. І, до речі, на руках у нас м'язи згиначі спереду, да, знаходяться. Біцепс у нас же згинач спереду, да? Ось. А розгиначі ззаду, да? Оце трицепс. На нозі все у нас іде якби навпаки. У нас розгиначі спереду, да? бо ми ногу згинаємо якби коліном вперед, да? І виходить, що у нас задня частина ноги, у нас там ідуть м'язи згиначі. Тобто біцепс ноги у нас буде знаходитись позаду. І його частина буде видна нам отут, отак трошки отут з частини зовнішньої коліна. Ось. І оце все у нас, сухожилля. Сухожилля. І зв'язки. Ось. Тут у нас, тут у нас іде портняжний м'яз. Ось. Іде сухожилля тут, да? І отут у нас під колінною чашечкою буде отут у нас отака жирова сумочка. Жирова сумочка коліна. Оце, в принципі, у нас буде з вами, отут отак я зроблю, отакий натяк на колін, на надколінник, да? Ось. Оце у нас верхня частина ноги. Далі ми з вами йдемо в нижню частину ноги, і тут, скажімо так, якщо у нас такою межою верхньої частини ноги є у нас оцей портняжний м'яз, да, то тут у нас буде межою це оця велика берцова кістка. Вона якби розділяє нашу ногу на такі частини дві. Ось, давайте намалюємо спочатку, ми внутрішню частину, а потім ми будемо малювати з вами зовнішню частину, да, ноги. Значить, подивіться, тут я малюю зараз, отут у нас іде, це у нас ікроножний м'яз іде. Ось він, ікроножний. Називають його, скажімо так, ікра, да? Ікра. Далі у нас іде камбаловідний м'яз. Він плоский, але широкий. І він, його в честь оцієї рибочки камбали і назвали. Ось, камбаловидний м'яз, ось іде у нас камбаловидний м'яз, ось, і тут у нас ідуть
Отут у нас ідуть м'яз, згинач пальців. Отут у нас ідуть м'язи, згинач пальців. Це у нас камбаловидний, я його таким білим залишу. Камбаловидний, це у нас ікроножний. Ікроножний може у нас, ну і тут ще жирова сумочка отака отут. Ікроножний у нас може бути більше. Він може навіть так візуально значно виділятися від камбаловидного м'язу. Камбаловидний м'яз ви ніколи не зможете накачати його дуже таким, знаєте, таким, як би вам сказати, ось таким об'ємним опуклим. Да? Камбаловидний він дуже міцний м'яз, дуже міцний. І він більше як така, ну як така, значить, скажімо так, зв'язка таку роль відіграє. Камбаловидний, значить, м'яз ікроножний, він більш такий, скажімо так, м'ясистий, і його можна більше накачати кров'ю, який може у вас стати схожим на оцю таку бажану бутилочку. Да? Ось. Але це залежить не тільки від вашого бажання там його накачати, це може ще залежати від генетики. Деякі люди навіть не займаються спортом, а у них ці м'язи мають форму таку схожу на пляшку. Ось. Значить, іще раз, це у нас м'яз ікроножний м'яз, да? Це у нас ікроножний м'яз, це у нас камбаловидний м'яз, ось іде, і це у нас м'яз, великий м'яз, згинач пальців. Тобто з внутрішньої частини він туди заходить ще назад. Ось так трошки. Да? Далі, тут я зараз витру цю кістку. Це я зараз витер кістку малоберцову. Великоберцову кістку я залишаю. Бо вона у нас, до речі, вона у нас проходить, скажімо так, по нозі дуже близько. І навіть не накривається повністю м'ясом і м'язами, тому ця частина вона дуже болюча у людини. І якщо ви стукнетеся ногою в цьому місці, то ви будете відчувати дуже сильний біль. Тому що, ну, наприклад, якщо у нас стегнова кістка, вона у нас, знаєте, так, скажімо так, ось, ну, окутана, да, так, м'язами, то ця у нас кістка берцова, ну, вона майже оголена отут іде. Тому, ну, там у футболістів, да, отут у нас таке місце ось уражене, і його захищають щитками, да, спеціальними. Це вам таке нагадування, щоб ви знали, що тут у нас ніякого такого сильного, такого великого і об'ємного, такої м'якої тканини тут у нас немає. Тут у нас кістка йде. І вона у нас слугує як такий розділ, значить, внутрішньої частини ноги на зовнішню частину ноги. Далі у нас іде зовнішня частина ноги. Тут у нас кріпиться отакий м'яз, який ми з вами будемо називати великий берцовий м'яз, великий берцовий м'яз, довгий великий берцовий м'яз, або великий берцовий, це як вам захочеться його називати. Тут у нас буде виглядати під колінною цією чашечкою, буде виглядати у нас мищелок зовнішній великої берцової кістки. Тут у нас буде виглядати мищелок, ну, тобто не мищелок, а голівка малої берцової кістки, да? Тут у нас сухожилля ідуть. Далі тут у нас ідуть м'яз, довгий розгинач пальців. Тут у нас розгинач пальців іде м'яз. Ось м'яз, розгинач пальців. Тут у нас ще йдуть довгий м'яз. Малоберцовий м'яз, короткий м'яз малоберцовий і камбаловидний м'яз. Тут ще отак трохи у нас може виглядати з цієї сторони. Тобто, бачите, якби так у нас
скажімо так, за рахунок у цих м'язів у нас нога отак збільшується і скажімо так, становиться такою більш м'ясистою і товстою, да, в цьому місці. І подивіться оця діагональ. Тобто, значить, опуклость, значить, цього м'язу ось, який у нас називається, значить, в народі, ну, звичайно, значить, звичайна ікрада, оце. І тут у нас м'ясо йде камбаловидний, да? І ось у нас напрямок отакий. Бачите, діагональ, така у нас іде діагональ. В чому тут різниця? Тому що дуже часто малюють неправильно, малюють голінь таким чином. Ідеально рівно, ось таку. Не зовсім правильно її малювати і правильно, тобто отак. Камбаловидний м'яс у нас іде більш пологий, а тут у нас, значить, опуклість іде нижче. І у нас отака іде отака, значить, лінія. Ось вона у нас тут чітко, у нас вона тут її можна побачити. Не отак, а саме ось так. Ось. Отаким чином. Тобто максимальна опуклість у нас буде десь отут. Значить, бути. Але не обов'язково, що ця опуклість може бути, ну, скажімо так, у всіх людей. Да? Можуть бути ноги дуже такими рівними, спокійними, не такими розвиненими. Ось, ніжними, да, такими за формою. Значить, подивіться, ну і тут у нас знаходяться сухожилля всякі, да, зв'язки, сухожилля. Тут у нас утримувач сухожиль один, утримувач сухожиль інший. Це ми будемо вже, коли ми там будемо, ну, з вами вивчати стопу, то там ми будемо це розбирати більш-менш. Ось. І це у нас все утворює з вами, значить, галіностоп, значить, гамілкостоп. Хочу з вами зупинитися на такому моменті, що які помилки є. Я дуже часто бачу, як вчать малювати, ну, там, дітей, де людей просто, хто любить малювати, да? То вчать малювати, що значить, отака восьмерка малюється. Ось така вісімка малюється. Тут у нас коліно отаке. І потім отак поєднуй, і буде от тобі щастя. Отаке щось малюється. Ось, да? І виходить, ми коли витираємо з вами це все, то кажуть, о, класно, вийшла нога ось тут. Да? І так, вроді, на перший погляд, вроді, все, ну, все правильно. Да? Але у нас що нема? У нас нема оцього моменту. І зараз розкажу, якого нема моменту. У нас нема моменту, що тут у нас не відчувається, що у нас є коліно. У нас тут, знаєте, а ще у нас, і ще гірше малюють. Це коли отак малюють. Отак малюють. Отак. Да? І так от коліно. Тобто, виходить, що тут вирізали коліно, і тут нема коліна. Вирізали. Тобто, дивіться, коліно. Зараз окремо намалюю ще раз його. Дивіться, оце є голівка. Це у нас іде, значить, стегнова кістка, да? Це у нас надколінник. Тут у нас ідуть оці мініски, значить, хрящі, там всякі зв'язки. Ось. Це у нас велика берцова кістка. Тут у нас маленька берцова кістка. Ось. Ширина уже у нас є, не маленька, да? Тут ще у нас ідуть всякі зв'язки, сухожилля. Тобто це все ми називаємо колінний суглоб. Якщо ви отак намалювали, то ви вже, скажімо так, ви вирізали цю всю частину, коліно у вас повністю відсутнє. Як вам малювати, щоб ви не зробили помилки, навіть не вдаваючись там дуже сильно в цю, ну, всю там анатомію? Ось, то як вам намалювати правильно, да, скажімо так, ногу, да? Знову таки, ми можемо намалювати з вами ту саму вісімку, але в іншому вигляді. Ось дивіться, я беру цю партняжний м'яз, да? Я знаю, що він у мене йде від тазу, да? І можна сказати, до колінної цієї сумки. Да? І я веду його таким чином. Ось.
Да? Ось веду. І у мене виходить оця лінія. Ну, така вже у мене виходить характерна лінія. Отака. Бачите, такий ось ізгібік. Тут у мене, колінна чашечка, да, надколінник. Тут у мене йде стегно, да? Тут воно у мене закінчується. Ось дивіться, раз. Тут ось так. Далі, що я роблю? Ось у мене вісімка отак пішла. Ось, да? Ось. Тут у мене кістка. Оця, берцова кістка, да? Я її отак вигинаю тут. Ось. І тут ось пішло як, бачите? Ось оця вісімка. Оце буде більш-менш у вас правильно намальована нога. Навіть якщо ви вигнете оцю кістку ще більш, ну скажімо так, ну це бачите, це у мене така нога, ну така чоловіча, да, скажімо так, міцна така нога. Якщо дівоче, ви це можете робити все більш спокійніше, але все одно, враховуючи оці всі напрямки, у нас виходить отака картина, дивіться, у нас вісімка отак пішла, ось, раз, а тут у нас не по стегну цьому, а по партняжному м'язу у нас пішла сюди два. Тобто отак можна вісімку цю використовувати. І у вас виходить отакий ракурс коліна, ось. Тут у вас і ця жирова сумочка оця є, тут оця, да, там коліна. Тут у вас можна і мищелочок цей показати. Тут можна вам натяк на берцову кістку показати, да? От, і так далі. І далі у вас вже йде отут гамілка стоп і пішла вже стопа у вас, да? Там у нас великий палець, там і вже пішла нога. Оце буде виглядати, ну, все, скажімо так, грамотно і правильно. Якщо ви так будете робити, то, ну, скажімо так, ця нога і ця нога, ви вже відчуваєте різницю, де більш реалістично, де у нас нереалістично і неправильно. Ось. Ну, я думаю, що на сьогодні нам достатньо. Я думаю, що інформації тут, ну, скажімо так, немало було. Вивчайте, малюйте, робіть замальовки. Я думаю, що наше наступне відео це буде ракурс ноги, вигляд ззаду, ну, а потім у нас буде ракурс уже вигляд з боку ноги. Ось. Я думаю, що сьогодні хто не знав, хто більш-менш, скажімо так, відчув, як малювати ногу, ну, а хто знав, то може, ну, щось таке новеньке для себе відкрив. Ось. Був радий я вам щось, ну, таке якісне, корисне розповісти. Якщо щось там вам буде незрозуміло, ну, пишіть у коментарях. А я буду намагатися вам у наступному відео розказати, що у нас там на той нозі знаходиться позаду. І ще раз нагадую, що це у нас тут всі м'язи у нас тут розгиначі. Згиначі всі м'язи знаходяться на ногах позаду. Бо тут у нас навпаки, на руці у нас отак, на нозі у нас інакше. Ось, дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.